Їхала до Харкова на гастролі, а зустріла війну. Ця історія про артистку цирку родом з Луганщини. Дівчину війна застала в Харкові, коли вона постала перед вибором виїжджати чи ні, вирішила. Своїх підопічних не залишить. І самотужка наважилась евакуювати до 40 тварин. Де знайшла прихисток дресирувальниця та її пухнастики, та чи оговтались тварини після пережитого, наша Ольга Величко розкаже. Це моя бусинка. Цей пухнастий красончик Теша має всі шанси отримати звання рекордсмена Книги рекордів України, а то й Гіннеса. Єноту 16 років. Він зі мною вже більше половини моєї життя. Якщо звернутися до Google, то єноти в природі живуть до 5 років максимум. В неволі до 13 где-то. Теша – артист цирку. Розважає глядачів, обожнює оплески, смаколики та слухає свою дресирувальницю Дар'ю. З єнотом та ще з кількома десятками тварин Дар'я у складі циркової трупи гастролювала Україною. Турне було в розпалі, каже дівчина. Напередодні 24 лютого трупа зупинилася в Харкові. У нас були аншлаги, я працювала в цирку на воді, Waterland називається. Я тільки випустила свій новий номер, це номер з голубями, ми так довго к этому шли. Это очень красивая постановка была, новый костюм. Мы сами сделали реквизит. Номер назывался «Ловец снег», так как я полжизни плету ловцы снов. И вот так вот режиссер увидел меня вот в этом, ну, вот в этой теме, говорит, это твое, и это было мое. И 24 января я выпустила номер, и 24 февраля... Можна так сказати, що все. Коли постало питання, що робити далі, Дар'я без сумніву вирішила, якщо і виїжджатиме, то тільки з тваринами. Реквізит, костюми, речі якісь, техніка, я все залишила в Харкові. Я сажусь в машину, і я розумію, стоп, куди? Я нікуди не їду, у мене животні. Да, у мене працює дівчинка, помічниця, але ні, я так не можу. Лис, єнот, голуби, собаки, коти, носухи, кролики та навіть морський котик. Загалом до 40 тварин. Добрі люди допомогли з машиною і в два етапи всіх пухнастиків евакуювали. Тварин прихистили у Дніпровському цирку. Це южноамериканська носуха, ще їх називають коаті. Дар'я каже, саме носух було вивозити найтяжче, адже вони люблять тепло, а то був початок березня. 9-річний Боня обожнює ласувати печивом. Дві сестрички-носухи полюбляють спати в колисці, а Стьопа живе в ексклюзивному вольєрі. Його апартаменти, до речі, своїми силами зробили Дар'я з помічницею. Декілька спроб і вольєр хендмейд готовий. Це дуже смішно, чесно говоря. Я поїхала в епіцентр, мені потрібні були саморези. Які вони, які бувають, взагалі, поки вивчила це слово саморез. Але головне, я зайшла в епіцентр з дуже умним лицом. Так, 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 що мені треба? Накупила саморезів, які, здається, не всі к нам підійшли. Іра прихватила з собою цей шуруповерт або щось таке, там дріль якусь. По сусідству з носухами – песики. Це мої дівчатки, це Ельза, ззаді її сестра Лайма, і сестрички, порода бернський зенерон, шарпей, чекуля, теж шарпей, і мій стрижений бобтейл Омелі. У дорозі, каже Дар'я, не обійшлося без кумедних випадків. Перевіряльників на блокпостах зустрічав звіринець. Покажіть, що ви там везете, відкриваються двері, мої ж одразу. Гав-гав, от особливо Касюша молодець. Ой, все-все, їдьте, давайте. Дресирувальниця разом з тваринами у Дніпровському цирку з початку березня. Дар'я каже, не відходить від них ні вдень, ні вночі. Ночує теж у цирку. Коли почала бомбіжка, до нас звернулися артисти і ми дали добро. Ми їх приютили і разом тепер з нами. Днями у Дніпровському цирку трупа виступила з першою виставою. Дар'я каже, за манежем сумували і артисти, і тварини. Дар'я сподівається, після перемоги її підопічні знов збиратимуть аншлаги. І циркові вистави Україною радуватимуть і дорослих, і малечу. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».